Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Дені 3D, і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA 15 на ПК. У нас нарешті футбольна частина Ultimate Team, ми в шостому дивізіоні, 7 очок після 3 матчів, і залишилось 3 очки, щоб забезпечити на наступний сезон собі 6 дивізіон, тобто не вилетіти, але ми прагнемо більшого, тому все одно будемо грати на перемогу. У нас два дебютанта в сезонах. Це Щурля та Ремі. Як бачите, ось наш склад. І ми готові подивитись, який склад у Польщі. КСКС. Ох, нічого собі. Дивіться, який у нього склад. Також АПЛ, Мане. Зліва. Який був інформом, і чех на воротах, нічого собі. Ну, буде важко. Буде важко, давно не грались матчі, тому зараз треба знову звикати до своєї команди. Матіч на Міральяса, Рафаель, ну, такі, гарна у нього команда. Морено зліва, і ось Мане, якого я хотів витягнути. Як інформа, але, на жаль, нам нічого не попалось. І Ремі! Його Ремі, піратський Ремі вибігає і піратський Оскар б'є повз ворота. Цікава у нього форма з якимось тигром. Чи то лев на футболці. Ну, його піратські гравці будуть нас турбувати, хоча наша ліцензія повинна бути. І Оскар сьогодні в складі, і Ремі у нас також в складі. Так, Морено. На Щурля. Знову Морено. Щурля. І Рафаель у нього забирає м'яч. Міральяс. Сьогодні я свого Рафаеля залишив на заміні. Він трошки притомився. І Волкер давно не грав, тому можна було... Можна його і випустити. Делф. Так, якийсь сумбур. І Оскар. Оскар втрачає і одразу його... Той м'яч здобуває. Руні. Руні. Вже ні для кого не дивина, що Руні в центрі поля. Хоча іще Луї Ван Галь не ставив Руні в центр поля. У нас він уже грав в опорній зоні. І потім Ван Галь подивився, мабуть, одну із серій. І вирішив самому спустити Руні в центр поля. І тепер ніхто не дивується цьому. Оскар. Оскар і Морено віддає на Харта. Там Щурля повинен бути перший на м'ячі. Пас на Ремі. І у Ремі, хоч я і дав йому картку, яка додає трошки дриблінгу, але дриблінг у нього нікуди не годиться при його швидкості. Щурля на Руні. Оскар. І Руні не... Забираємо м'яч. Так, Мангала. Спокійно. Морено, куди ж ти даєш, Морено? Добре, що Смолінг. Смолінг уже бігає у нас мінімум 80. Йому також картку дав. І щось. Давно я не грав в сезонах. Уже. І забув, як це коментувати в сезонах. І одразу грати з важкими суперниками. Удар від Ремі. І треба налаштуватись краще. Вже начебто все, що потрібно, розповів, тому можна сконцентруватись на самій грі. Морено на Щурля, Мангала. Дуже різкий наш суперник. Маю надію, що він просто вибігається. Смолінг і Волкер. Волкер дуже довго він з м'ячем працює. Мангала, ну подивіться, дуже класно пресингує наш суперник. І удар вище воріт. Ну нічого, я думаю, що вибігається все-таки наш опонент. І тоді ми вже почнемо краще грати. Хоча вже треба першому забити, тоді і легше, звичайно, грати вже по рахунку. Вейнруні рветься на нас. Рафаель і Вейнруні пробігає.
Ремі! Квадратна голова. У губки Боба квадратні штани, а у Ремі квадратна башка. Ну як же ж так? Ну взагалі-то простріл мав бути, але чомусь, мабуть, більше, ніж потрібно. Я натиснув клавіші навісу, і він зробив не простріл, а саме навіс. Делф. Ну був же, був момент, щоб віддати гарний пас. Ремі. Закидони на Ван Персі, але тут Волкер. Який Ван Персі? Ніколи в житті Ван Персі не обжене Волкера. І Делф. Делф на Ремі запускає. У нього 4 зірки, тому ми можемо віддати пас, але не такий, не такий пас. У Ремі навіть крива нога. І голова також вм'ята. Ну як же ж, це вірний гол. Делф на Руні. Руні, Рафаель ловить Руні. І Ван Персі. Ван Персі тікає, але Волкер. Волкер дуже невпевнено грає. На жаль. І Матіч. Ну Матіч вміє забирати м'ячі. Ремі. Закидає Ван Персі. Невже не було офсайду? Ну як бачимо, не було. 1-0. А це називається не забиваєш ти, забивають тобі. У нього Ремі дав гарний пас. У нас він дав як рагуль. На жаль. Ну, якщо так до кінця першого тайму Ремі буде грати, то випустимо або Волкота, або Старріджа. На щастя, у нас є ким замінити Ремі. І, ну, це штрафний. Пане арбітре. І це навіть жовта картка від китайського арбітра. Кому? Гаррі Кехіла. Ну і от, який Морено. Який Морено. Це Вейн Руні має пробивати. Здалеку. Ну, важко буде забити 29 метрів. Зовсім ніякий удар. А, рикошет. От. От воно що. Рикошет. Мангала. Вільян. Треба, щоб збивали. Або такий пас. І Мане. Мане перший на м'ячі. І тепер контрвипад. І Делф чудово його перериває. Ну, суперник не дуже важкий. Але, як завжди, ми самі створюємо собі проблеми. Що це за удар від Щурля? Що це за удар від Щурля? Копнув він землю і вдарив. Ну, якщо ми втратимо очки з таким суперником, то це дуже погано. Альо! Доброго дня, арбітр! І добре, що він бачить. Ну, і знову Альберто Морено. Ну, це... Так, а у нас є ще хтось такий пробивний? Немає. Тільки Руні. Ну, нехай. Нехай. Дамо більше сили, трошки удар! І там чех. На жаль. Ну і перший тайм закінчується, ми програємо цей перший тайм. Якщо нічого не станеться. А статись може! Статись може! Ну Ремі, ну біжи! Ну ти взагалі... Так-так, Оскар! Оскар на Руні! Ах, що ж ви такі важкі, Руні! Удар! Куди? Руні! Ну як так? Ну це... Це не пруха. Це не пруха, Оскар! На Ремі! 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 Ну нарешті! Нарешті! Лоїк Ремі останнім своїм дотиком в таймі зберігає собі прописку на другий тайм. Бо поки що я його змінювати не буду. Все-таки він забив. Заслужив пограти ще хвилин 15, як мінімум. Вимучили! Все йшло до цього, суперник дає нам грати, суперник взагалі рівня дивізіону, так, 9-го. Але, поки що ми не в формі. На жаль, дуже велика пауза була. Пакопенінги, Новий рік.
І тепер знову треба набирати форму, бо така гра не годиться, така реалізація зовсім не годиться. Але 1-1 після першого тайму таки зрівняли ми рахунок. Це дуже добре, що саме в першому таймі ми змогли зрівняти. І я думаю зараз... Ні. Я думаю, він випустить якихось швидких гравців замість Ван Персі, наприклад. Але ні. Так, Вільян. Вільян! Я йому додав швидкості карткою. І що ти робиш тут, Руні? Чому ти тут? Чому не біжиш? І мене міг проходити. Добре, що він віддав пас. Прекрасний фінт в спину. І це... Я знаю ці штучки, коли він атакує. Є такі люди, які спеціально збивають, і тепер мені треба дуже уважно відібрати м'яч. Ну, от порушення, нормально. Бо він робить це в фазі атаки і хоче проскочити швиденько. Ну, це не чесно, погодьтесь. Це не чесно, бо, як бачите, зупинилась гра і ніякої заміни немає. Ніякої заміни немає, значить він просто, як інколи Рафаель Надаль в тенісі, просто були такі моменти, коли оці циркачі, дивіться, що творять. Коли Рафаель Надаль починав програвати, і він міг потягнути час таким чином, що підбіг до сумки, щось відкрив її, закрив і побіг знову на корт. Ну от, це приблизно те ж саме, взяти, натиснути паузу, нічого не зробити, збити темп. І Ремі! Ремі, давай! Ремі! 2-1! Але це не допомагає. Це не допомагає, бо якщо ви граєте нечесно, то рано чи пізно ви все одно отримаєте. Якщо це станеться не в цьому матчі, то буде в наступному, або в суперпідходящий момент, коли вам треба обов'язково перемога, а ви починаєте не реалізовувати пенальті, наприклад, вам не везе. Бо треба грати чесно, без читів, без всіляких глічів і так далі. Руні! Руні! Та куди ж ти даєш? Піратський Оскар. Таки перехопив Делф. І отут є Ремі! Ремі Вертонген. Я щось не помітив, що у нього Вертонген грає. І тут повинен Мангала. Спокійненько, так, на Морено. Оскар. Чудово розіграли з Вільяном. Оскар. Ах, не так трошки. Вільян. Волкер. Ну це груба гра. Вільян. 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 Ремі! Оце так дебют. Запороти перший момент і потім забити хет-трик. Це в стилі Лоїка Ремі. Опа! Ось і все. Ось і все. На що його вистачило. Я ж думаю, це не глюки EA, це просто щось підірвало, підгоріло у нашого суперника. Ну, головне, щоб зараз от EA ще не почало. Бо бувають. Я вже розказував про те, що я грав турнір, дійшов до фіналу і потім глюкнув сам сервер. Викинуло мене з Ultimate Team і одразу спустило в 1/8 знову. Ну і дивимось. Так, ми набираємо 10 очок, а це означає, що ми залишаємось як мінімум в 6-му дивізіоні. І це дуже добре. Ну, поляк, я дуже поважаю Польщу і поляків, але тут нам якийсь попався дуже боязкий, нечесний поляк. Так, ну і... Не треба засмучуватись, що матч не до кінця, бо я приберіг один пак, а один пак я здобув, вигравши в дуже важкому чемпіонаті, New Year's Open він називався, онлайн-турнір. Перший матч я вигравав 2-0, це тобто 1-8, а потім зміг перевести гру в овертайм, я так кажу, бо просто з моїх помилок забивали і потім... 2-2, овертайм, на 120-й хвилині Руні пробивав в хрестовину влучив, і по пенальті я виграв 1-8. Потім досить легко пройшов хлопця з емблемою ЦСКА,
в 1/4, 2-0 я виграв. І почались суперважкі матчі. В півфіналі 1-0, ледь-ледь там я виграв. Руні забив. І в фіналі це взагалі проти якоїсь супер-бупер-задрота я грав. Він вгадував все, що я робив. Як би я не ходив по флангу, зміщувався в центр, пробігав флангом, він все перекривав. Але я витримав в захисті і десь на хвилині так 104-й розіграв Леннон і Волкот, і Волкот таки забив, і це був переможний м'яч. 1-0, мені дали рідкісний пак. Але коли мені його дали, він був ще в обгорці в новорічній, але тепер він ось такий. Рідкісний золотий набір, 12 предметів, гравці і предмети, мінімум 12 золотих, всі рідкісні. І ще не оновилась команда тижня, наскільки я знаю. Так, вона десь оновиться через години дві, мабуть, може через годинку якусь. Але нічого, я не засмучуюсь, бо є шанс, що випаде Вейн Руні. А це дуже добре. Ну і що, відкриваємо. Відкриваємо. І це у нас буде подарунковий, заслужений, не подарунковий, а заслужений Подольський. Подольський ще арсеналівський. Бачите, не оновили картку, він уже в оренді в Інтері. І Бенатія. Бенатія чудово, я задоволений, у мене потрошку збирається Бундесліга, але ще дуже багато гравців треба, щоб випало, яких я хочу саме в команду, бо, ну, якихось ніщебродів я туди не хочу вставляти. От Бенатія, це саме той гравець, який мені потрібен. Альбіоль, Подольський, це в Отару, мабуть, піде. Нехай там грає. Так, відправити все в клуб. Ну, контракти, фізформа, чудово. І Ліга Мексика, це супер. Так, ну і все. Ну і все, на цьому будемо закінчувати. Гарно ми провели матч. Початок був сумбурний, але потім ми звикли і почали нормально грати. Ось наші результати. Останні три нічия. 4-1 перемога над Na'Vi US. І Польська вийшла на рахунку 3-1. 10 очок і ще 2 перемоги. І ми підвищуємось в класі. Залишилось 6 ігор. А якщо перемагаємо тричі, тобто 50% буде у нас перемог в цьому дивізіоні, то 19 очок – це титул, черговий титул, чого ми і прагнемо. На цьому закінчуємо. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих. З вами був Дені 3D. Чекайте нових матчів. На все добре!